По-перше, Олександр Сергійович, у нас немає одноразового засідання. Я сподіваюся, що український парламент ніколи не буде одноразовим, хоча те, що відбувається сьогодні, він дійсно дуже на це нагадує. Неперервне засідання, Дмитро Олександрович, вибачте, я неправильно сказав. Але це точно, я не завершив, але це точно не додає сприйняттю українського парламенту ні всередині держави, ні за його межами. Правка стосується того, щоб поставити мораторій для підвищення акцизу на пальне до кінця воєнного стану. І це якраз те, що обіцяли ви, як влада, прем'єр-міністр і всі інші, хто в цій залі на початку повномасштабного вторгнення розповідав про те, що треба згуртуватися. Зараз ви не гуртуєте, а знищуєте український бізнес і, в принципі, робите все для того, щоб люди шукали можливість, як виїхати з цієї держави. Але паралельно я прошу підтримати колег і говорю, що якщо вона буде поставлена, оскільки немає 226, ми вимушені будемо звертатися в Конституційний суд для його знищення. Дякую. Не знищення, а визнання неконституційним, напевно, все-таки. Ага, добре. Ще раз нагадайте номер правки, будь ласка. 280. Відповідь комітету. Шановні колеги, ми зараз у вузькому колі. Давайте. Але нас бачить вся країна, Дмитро. Данило Олександрович. Да, я це пам'ятаю. Ми з вами не маємо сьогодні гарних і популярних рішень. Всі рішення, які ми маємо, на жаль, погані. Але альтернативою цьому рішенню, чи погано, скажімо, що на 2 гривні виросте пальне? Безперечно, погано. Але чи краще буде, якщо військові не отримують зарплату своєчасно? І кожен з тих, хто так полум'яно виступав на трибуні і зараз це продовжує робити, намагаючись збити закон, на жаль, він пропонує другу цю альтернативу. На жаль, він виступає проти армії. На жаль, він виступає проти нашої державності. Тому давайте все ж таки не будемо, не хочете голосувати, не голосуйте. Але не заважайте нам рятувати країну. Дивіться, так як ви рятуєте, то, можливо, краще б і не рятували. Більше шансів вижити було б. А щодо наповнення бюджету, я хотів би нагадати шановним нашим співвітчизникам, які зараз нас дивляться, що саме монобільшість голосувала за бюджет на 24-й рік. І на запитання моїх і всіх інших колег, які сьогодні залишились в залі, і запитували тоді у них, а вам грошей вистачить на все? Ви все порахували? Вам зарплат військовим є? Тридцятка є? Сотка є? А що там з 200, які пообіцяв президент? Де ці 200 ділись? Ми ще з'їли. І зараз ви нам в сьомому місяці, в липні розповідаєте про те, що у вас гроші закінчились? То ви не можете порахувати навіть на півроку. Якщо не можете, то не рятуйте, а йдіть займайтесь чимось іншим, а не в парламенті працюйте. 400...